Так, вітаю вас, дорогі глядачі. Зараз на екрані в мене самостійно зроблений мікрофон. З правої сторони саме він знаходиться. Це конденсаторно-ламповий мікрофон. Так, по ліву сторону найменш цікава частина – це підсилювач 25 дБ. Зверху перетворювач напруги 6 із 6 на 100 вольт. Так, глянемо ближче. Ось там через сітку ми бачимо радіолампу. Ось вона. Вакуумна радіолампа. Ось це саморобний, правильніше сказати, самостійно зроблений конденсаторний мікрофон. Навіщо тут сітка? Для чого я її поставив? Справа в тому, що ця вся конструкція дуже сильно чутлива до перешкод, до фону електричної мережі. Давайте послухаємо, як працює мікрофон. Зараз я переключу звук на цей мікрофон, і ви мене будете чути через нього. Так, тримаю рукою екран, мінусовий відвід, тому що дуже багато перешкод. Ну що ж, а зараз ви мене чуєте через самостійно виготовлений конденсаторний мікрофон. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Однією рукою лівою я тримаю мінусовий відвід, відпустив, тримаю знову, тому що багато, або точніше сказати, дуже чутливий цей пристрій. Всі конденсаторні мікрофони, вони є чутливими до електростатики. Один, два, три, тест. 1, 2, 3, 4, 5, тест. This is self-made or made from scratch capacitor microphone. Vacuum tube based. Так, ось там перед нами це радіолампа. This is vacuum tube. This is self-made capacitor microphone. One, 2, 3, 4, 5. Self-made capacitor microphone. This is not common video on YouTube. I personally see not more than 10 of such type
Окей. See you next time.